Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Швидше за все, ви чули цей аудіозапис. І насправді вам брехали. У Союзі знали про напад. Про це попереджала британська розвідка, натякали німецькі високопоставлені офіцери, радянські шпигуни, але Сталін не вірив. Гітлер був його союзником. І навіть якби він зрадив, то СРСР мала врятувати вона – найбільша оборонна лінія у світі, яку будували 11 років. Лінія Сталіна. Загальна протяжність орієнтовно 1800 кілометрів. Таких дотів, як цей, були сотні. Коли в Європі почули про плани Союзу, то посміялися і подумали, що це ІПСО. Немає у них стільки грошей. Чому лінія, яка зараз коштувала в мільярди, насправді не змогла втримати німців? Чи Сталін зробив ось такий муляж, який був не для оборони, а це готувалася нова база для нападу на Європу? У цьому відео ви дізнаєтеся усе про найбільшу оборонну лінію світу. Чи готував радянський диктатор напад на Німеччину? Побачите унікальний бункер Сталіна у скелі, на який не так давно росіяни скинули 2 авіабомби. І дізнаєтесь, який український президент побоявся туди спускатися. А перед цим не забудьте підписатися і вподобати це відео, тому що ми намагалися зробити його для вас максимально якісним. Лінія Сталіна – це класика Союзу. Зроби будь-що, але воно має бути найбільшим у світі. Щоб дослідити невелику частину лінії, мені знадобилися місяці. Вона фактично перекриває усю Європу – від Чорного до Балтійського моря. Це не суцільна стіна, як я згадував, наприклад, в «Грі престолів» або Великий Китайський мур. Це ось такі окремо розкидані доти або бункери, і фактично вони розтягнуті на 1800 кілометрів. Це на той час сучасна лінія оборони. Більше того, навіть у 22-му році подібні доти використовували наші військові. Вони їх знайшли, розконсервували і там знаходилися. Це не так красиво, як, наприклад, форти. Я робив відео про Тараканівський. Прекрасний візуал, але мінімум користі. З появою артилерії такі форти розносили з дистанції або брали в кільце. І без логістики це ставало величезною братською могилою. Нові лінії оборони – це фактично той самий форт, який розібрали на дрібні деталі і розтягнули в лінію. Складніше влучити, обійти, а взяти в кільце можна хіба якісь окремі елементи. З дороги ми його не помітили, це стандартний дот на лінії Сталіна. Таких тут були сотні. Невеликий, захований в лісі, покажу вам, що знаходиться всередині. Одразу попереджаю, що місця тут дуже мало. Так, нас зустрічає ось такий вузенький коридор. Зверху міцний метал, який досі тримається. Двері, як завжди, металеві у нас вирізаються всюди. Це коридорчик. Ми обрали просто геніальну погоду, тому що зараз на вулиці мінус 10. Ось тут в доті все ж таки набагато тепліше, але є протяг і вологість. Ось тут цікава зона. Це вже зона, де є бійниці. Закриває лівий фланг. Ось ця закриває центр. Все ось так максимально просто, особливо навіть якщо багато людей немає де розвернутися. Точно така ж сама зона є ось тут. Закриває правий фланг. А тут, я говорив, що мало площі, тут насправді є ось ще такий підвал, спуск на мінус 1-й поверх і таке відчуття, що тут недавно хтось проживав. Я вам зараз розповідаю про лінію, якої в принципі то й не існувало, тому що в документах ніякої лінії Сталіна не було. Це клікбейт, якому майже 90 років. У 1936 році одна латвійська газета написала такий заголовок, де згадала якусь лінію Сталіна. Ця назва сподобалася британцям і потім німцям. І тому зараз ми говоримо про неї, хоча в документах вона називалася зовсім інакше. Є ще одна розкручена назва. З'явилася вона тут – місто Коростень Житомирської області.
Тут переплітаються дві загадкові історії. Перша радянська, один з найбільш захищених бункерів України, інша часи князів. Ніби готовий сценарій для серіалів, але це наша справжня історія. Історія Коростеня легенько могла б потягатися, наприклад, із Грою престолів. Це князь Змал, він тут усім керував, до нього приїхав Ігор, вдруге попросив данину, яку вже йому заплатили, і Мал не витерпів. Він його прив'язав до верхівок двох дерев, які були схилені, і відпустив. В жорстокий спосіб. Дружина Ігоря Ольга помстилася. Ви, напевно, чули про цю історію в школі. Вона зібрала у місцевих жителів голубів, прив'язала до них хмиз, підпалила, і вони полетіли в селище. І фактично все спалили. Але попри це, її пам'ятник на рівні з Малом досі стоїть у місті. Он там трошки далі, на іншому березі, взагалі стоїть цікавий пам'ятник Добрині Микитичу. Російська пропаганда так добре працювала, що багато українців досі думають, що це російський богатир, а не український. Звісно, мабуть, всі бачили картину російського художника Васнєцова «Богатирі». На ній зображені русські богатирі – це Добриня Микитич, Ілля Муромець та Альоша Попович. Москалі чомусь вважають їх своїми, але Микитич він якраз таки з Коростеня, а останні двоє – це богатирі часів Київської Русі. По-перше, вони ніяк не могли зустрітися, тому що банально жили в різних століттях. І ще цікаво, як їх змалював художник. Образ Добрині він змалював із самого себе, а от Поповича із сина замовника картини. А тепер до історії радянської. У Коростені є унікальний об'єкт «Скеля». Це бункер, який вибили прямо у граніті. Часто його називають бункером Сталіна, але чи бував тут диктатор насправді? Взагалі, стосовно місць, які відвідував радянський диктатор, дуже багато міфів. Найцікавіше, напевно, це, що Гітлер і Сталін зустрічалися в Україні, що це було у Львові у 1939 році. Але жодного документа не існує. Всі зустрічі Сталіна, вони документувалися, і того числа зазначається, що він був у Кремлі. Але, наприклад, із днем народження диктатори один одного вітали. Є підтвердження документальне і дипломатичні протоколи, коли підписувався пакт Молотова-Ріббентропа. Тоді, вибачаюсь, Гітлер не приїжджав, приїхав Ріббентроп до Москви, а до Берліна їздив Молотов. Тобто зустрічі. Я вважаю, що це велика брехня про зустріч двох диктаторів. Вони боялися один одного чи боялися просто покидати місця свого розташування? Ну, я гадаю, що більше якось так, що на відстані, тому що неможливо передогадати, як би відбувалася сама зустріч, ось в чому справа. Тому вони трималися на відстані. І якщо документів, які підтверджують зустріч Сталіна і Гітлера, ніхто досі не бачив, то Тегеранська конференція, де вперше зустрілися радянський лідер, Черчилль та Рузвельт – це беззаперечний факт. До речі, це перший випадок, коли Сталін був змушений використовувати літак, а він цього дуже сильно боявся. Як мінімум, про це говорить факт, що Сталін летів на Тегеранську конференцію на, по-перше, американському літаку, і його супроводжувало одразу 27 винищувачів. Є величезна кількість міфів про те, скільки мов знав Сталін. І, чесно кажучи, я так і не зрозумів, наскільки добре чи взагалі він знав англійську мову. Зрозуміло, що на перемовинах були перекладачі, але якісь нюанси все одно через перекладача могли втратитися. І це не дивно, бо під час Другої світової були випадки, коли британські і американські солдати не могли зрозуміти один одного. Довелося навіть видавати окремий словник із військовою термінологією, щоб вирішити ось цю проблему з комунікацією. У сучасному світі без англійської мови теж ніяк. І якщо ви нарешті хочете почати її вивчати або підняти ваш рівень, то найкращий варіант – це ліцензована школа англійської Cambridge.UA. У них 16 років досвіду. Це точно не те місце, де вам обіцятимуть вивчити англійську за тиждень. Навчання тривале, онлайн або офлайн, але якість гарантована. Школа має ліцензію від Кембриджського університету. Тож, якщо не хочете, аби носії мови для вас звучали приблизно так, записуйтесь на навчання в Cambridge.UA. Ви можете обрати з понад 25 навчальних програм саме те, що вам потрібно. Наприклад, підтягнути розмовний рівень, або ж покращити юридичну чи бізнес-англійську. Cambridge.UA ідеально підходить для дітей, вчитися можна починати навіть із 6 років. Є постійний фідбек від викладача, який дає батькам актуальну інформацію щодо навчання дитини і рекомендації від викладача.
В описі залишаю для вас посилання, проходьте тест і дізнавайтеся свій реальний рівень англійської. І давайте нарешті покращувати його з Cambridge.ua. З метою, як кажуть, шифрування назви об'єкту, його взагалі називали склад номер 100. Ну, взагалі командні пункти вони не піаряться. Тобто тут повинна була така абсолютно нейтральна назва, яка би ніякої уваги до себе не притягувала. Дуже багато в інтернеті інформації, що цей бункер називають не бункер скеля, а кажуть, це бункер Сталіна. Сталін хоч якийсь стосунок до нього мав? Ну, взагалі це назва, опять же, неофіційна, це німці придумали цю назву, лінія Сталіна, в своїх документах. І от такі бункери, які вони знаходили, які явно не підпадали під якийсь звичайний там, командний пункт невеликого рівня, вони просто вже автоматично називали бункер Сталіна. Це, ну, я так кажу, це народна назва. От. У Сталіна був свій бункер, він знаходився в колишньому місті Куйбишев, куди він, до речі, ні разу і не виїжджав. А це об'єкти були так називаємо армійського типу, сюди мав заходити максимум командир стрілецького корпусу. Цих об'єктів було 2 збудовано на території України, один знаходиться в Вінниці. Він відповідав за так називаємо південний напрямок, це відповідав за південно-західний напрямок. Дата будівництва – це 1933 рік, то ніякої Германії, ніякої військової сили Германії ще тоді не було. Основним ворогом, який розглядався молодою Радянської Республіки, була Польща. Вони вважали Польщу найбільш таким агресивним сусідом. І цей об'єкт, він, в принципі, він вибудовувався саме з метою, якщо брати за офіційними документами, розширення соціалістичної революції на інші країни, а фактично це захоплення до Германії всіх територій, які були, то цей об'єкт мав відігравати такий собі командний пункт майбутнім наступом на ті території. Тобто як захисна споруда, вона таки мала абсолютно другорядний смисл. І, в принципі, само будівництво, як ми зараз знаємо з документів, оцих бетонних дотів, які будувалися, це було таке більше, як кажуть, захист, але там були такі речі, які, сьогодні ми вже знаємо, що там залишали великі прогавини, наприклад, по 20 кілометрів. Для чого? Тобто, якщо ви будуєте суцільну лінію оборони, для чого ви залишили такі от ділянки місцевості відкриті? Тобто це була така, як сьогодні називається ІПСО, щоб показати, да, ми будуємо. Доти будувались, до речі, в більшості на дуже відкритих і таких ділянках, які дуже легко були і спостерігались. Більше того, навіть в деяких селах хати зносили, замість них будували бункери. Якщо б це будувалось з метою, щоб ніхто не побачив, такого б не робили. Тобто це було більш таким. Показувати, що ми готуємося до оборони. Тобто це така була цікава психологічна гра. Вона, в принципі, спрацювала, тому що поляки дійсно вони в тих документах, які у нас є, в польських, вони показували, що ніяких агресивних дій вони не передбачають. Тому що в усіх документах проходила лінія оборони, бункер для оборони і так далі. Чув такий міф, знову ж таки, з інтернету, що Сталін мав сюди приїжджати і командувати Західним фронтом, і звідси вже атакувати далі. Сталін хоч і був головнокомандуючий, але керувати бойовими діями він за своїми обов'язками не мав права. Цим мав займатися максимум начальник Генерального штабу. Сталін ніколи нікуди не виїжджав. Це вже ми знаємо з історії. На жаль, життя змусило нас бачити багато укриттів, бункерів, але ось цей справді особливий. Зверніть увагу, над бункером 9 метрів чистого граніту. Це не просто землю покопати, але є свої плюси. Не знаю, міф чи правда, але кажуть, що цей бункер може витримати навіть ядерний удар. Прямий вибух ядерної бомби тут вряд ли відбудеться. А якщо відбудеться десь збоку, то в принципі цей об'єкт витримає елементарно. Єдина проблема в тому, що скеля не є суцільна. Вона складається з таких шарів, тобто нашарування граніту йде. І найбільша проблема, якщо ви бачили, всередину зайдемо, зверніть увагу, що йде місцями протікання вже води. Це говорить про те, що сама скеля не монолітна. І тому йде протікання води, яке може зробити проблеми. Двері, які знаходились всередині, вони всі були захищені, тобто зроблена герметизація. Тобто, якщо закрити, то всі елементи вибуху ядерного заряду, вони, в принципі, давали шанс людям вціліти, так скажемо. Граніт, він же ж має якийсь радіаційний фон, всередині радіація є. А граніт сам по собі, він, будемо так казати, він має вкраплення різних порід.
І так як Коростенщина, вона сама знаходиться на великому гранітному плато, у нас є вкраплення дуже багатьох елементів. І тому природний фонд в Коростені, він, в принципі, вищий, ніж кругом. Приблизно 0,018-0,020 мікрорентген час. Навіть до Чорнобильської аварії він був такий стабільний. А в скелі, якщо не провітрювати об'єкт, там, як і в будь-якому підвалі, концентрується так званий радіоактивний газ радон. Тобто об'єкт повинен постійно проходити провітрювання. Історично так склалося, що цей бункер використовувався в боротьбі проти нацистів. Час іде, нацисти змінюються. 2022 рік сюди прилетіло приблизно в цю зону якраз таки 2 російські авіабомби. Вже все прибрали, були величезні вирви землі, було дуже гучно, всюди повибивало вікна, позлітали дахи, і навіть ось тут сходи, які вели нагору, вони несподівано закінчуються. Але бункер навіть зараз свою функцію виконав і врятував приблизно 150 людей, які знаходилися всередині. Якраз в той день оголосили про те, що військово-історичний комплекс «Скеля» буде відкритий для людей як сховище. Вони кожен вечір практично прилітали 2 літачка Су-25. І саме в той день ми навіть не могли уявити, що комусь це буде цікаво. Він прилетів і 2 бомби АФАП-500 вдарили чітко по сходам, які заходили наверх. От бачите, сходи зникли практично. Люди, якраз в той день тут було приблизно 160 чоловік. Товщина скелі, будемо так казати, для таких бомб вона дуже, дуже велика. Тому люди, які були всередині, вони відчули тільки невеличкий такий поштовх, і пиль пішов по коридору. Це все, на що люди звернули. Єдине, що проблемно стало, це кусок граніту відколовся і впав, завалив центральний вхід. Але дякуючи тому, що тут є люба захисна споруда, в принципі, вона проєктується таким чином, щоб був запасний вихід. Якщо запитати в Google, хто сидить у бункері, то відповідь зараз буде очевидна. Цікавий факт, що в 23-му році Яндекс взагалі блокував усі зображення, коли ти вводив кодову фразу «бункерний дід». Пуйла там не було. Якось історично так склалося, що всі ті диктатори, які влаштовують геноциди, вбивають сотні тисяч людей, риють собі не могили, а бункери. Думають, що там зможуть заховатися і почувати себе у безпеці. Сталін у безпеці не почувався, але за іронією долі він сам виростив свого головного ворога. Після Першої світової на Німеччину наклали величезну кількість обмежень. Фактично, єдиним другом і союзником став СРСР. Німцям не дозволялося мати свою авіацію, танкові підрозділи, виготовляти і тестувати певні види озброєння. В Німеччині це заборонялося. Але ніхто не говорив про територію СРСР. Чомусь російські пропагандисти не розповідають про спільні військові навчання. Запитайте у них, а що робили в Челябінську на танковому заводі німецькі танкісти? Або чим займалися німецькі льотчики у Ставрополі? Але ключовий момент – це ресурси, яких Німеччині критично не вистачало. Радянська нафта, метали, вугілля – усе це компенсували. На початку Другої світової Франція навіть розглядала варіант із бомбардуванням Баку, тому що це був головний нафтовидобувний регіон СРСР, який фактично і ресурсно годував Німеччину. Але французи оцінили план і зрозуміли, що він насправді малореалістичний. Виходить, що головний антифашист світу Сталін накачував ресурсами Гітлера. І зрозуміло, що в якийсь момент фюрер, напевно, що не хотів бути залежним постійно, і розглядав такий момент, що можна просто анексувати Баку, забрати собі нафтовидобувний регіон. Так, перше, що впадає в очі, це ці двері. Двері оригінальні. Це, напевно, єдина збережена такого типу броньована двері взагалі, яка існує в природі. Їх ніде. Її спасло те, що вона заклинила. Її треба було. Тому що в усіх об'єктах, які є на території України, ці двері вже були зрізані. Масштаб об'єкту вражає. 156 метрів довжина бункеру. Ніби й не так багато, але не забувайте, він вибитий у граніті, причому вручну.
Електрики не було, і сантиметр за сантиметром все вибивалося киркою. За документами на будівництво пішло 3 роки. Зазвичай для таких каторжних робіт залучали в'язнів, але цей об'єкт був настільки секретним, що пускати їх на територію заборонялося. У цьому бункері працювало дуже багато людей, багато спеціалістів, і є така версія, що тут взагалі немає схожих кімнат. Бо, наприклад, одна людина робила якусь одну кімнатку, не знала, що відбувається в інших. На половині роботи її зупиняли і відправляли на Далекий Схід, де вона робила десь таку плюс-мінус схожу роботу. Ось таким чином намагалася зберігати секретність. Військові, як кажуть, ті саперні батальйони, які сюди залучались, вони якусь робили роботу, ну, будемо так казати, дуже просту. Всередину робили спеціалісти, яких дійсно привозили звідкись. Як тоді називалось, був Народний комісаріат труда. Вони просто брали спеціалістів, хто вони, що вони, ми не знаємо, не прізвищ. Вони щось відробили і все. Підписка обов'язково. Я вам скажу більше, коли писався матеріал про цей об'єкт перший раз, я ще встиг поговорити з деякими людьми, ну, такого похилого віку, яких щось десь пам'ятали і чули, то вони всі задавали мені одне питання: для чого ви це збираєте? Можна подумати, що таких дорогих підземних об'єктів було обмаль, але лише за один день у Київській області я знайшов їх декілька. Ось цей ДОТ здивував найбільше, бо на перший погляд він взагалі нічим не особливий. Я насправді в шоці, що в Київській області є ось такі величезні бункери під землею. Ми зараз знаходимося на -2-му поверсі. Сюди було важко потрапити настільки, що ми навіть не змогли з собою взяти фотоапарат і техніку. Просто знімаємо на телефончик, тому що інакше ніяк. І зараз намагаємося дійти до виходу, який виводить прямісінько до річки. Головне, аби не заблукати, тому що виходів тут просто лабіринт. Так, стає все вуще і вуще підійматися. Ми вже доходимо до річки, але я так думаю, що новини погані. Тому що тут вже був всув ґрунту, деформація бетону, ого, вже наді мною земля. Не супер безпечно. От там мав бути вихід до річки, але він, ого, повністю засипаний навіть не землею, це пісок. І помітно, що там уже корені дерев. На жаль. Бункер Гіммлера, який знаходиться над землею. Радянські бункери, вони під землею, вони в скелях. От чому такий різний підхід в будуванні? Перша світова війна, німці, британці, французи закопувалися, росіянці все було, ну, практично такі даже порівняти з німцями неможливо, бетонованих споруд не було. А уже під час підготовки до Другої світової війни, навпаки, радянські війська, інженери і так далі почали закопуватись. Мало того, що в скелі, і ми знаємо дві скелі. Одна в Вінниці скеля і друга в Коростені. Вони дійсно в скельній породі зроблені. Німці знали, що якщо робити підземні ці роботи, це важче, так, затратніше і довше. І оцей надземний бункер, він сам то невеликий, бо бомбардировщиків, які б могли долетіти тоді до цієї території, неможливо. Даже взяти, тобто, я читаю лекції зараз в КНУБА по військовій, по фортифікації, і там привожу, там одна лекція чисто башням Вінкеля. Це укриття величезне, мурашне таке, на декілька тисяч осіб, але вони надземні. Їх можна швидко побудувати, і так, щоб було в них велике влучання і багато влучання, то такого історія не знає. В общем, справа. А так він зверху побудований над поверхнею, фундамент 2 метри під землею, зверху замаскований невелика споруда, приблизно 10 на 10 метрів, і вона на той період вона вирішувала питання. Вона вирішує питання як укриття і на сьогоднішній день. В музеї є дуже багато нестандартних речей, але найбільше мене здивував ось цей предмет. Тут вам є певні підказочки, але напишіть, для кого він. Буквально через хвилинку повернувся із правильною відповіддю.
До вас сюди приїжджали різні президенти. Які історії з кожним з них для вас такі, можливо, в пам'яті закарбувалися? Ну, найбільше, я ж кажу, тут найбільше таким президентом, який цікавився історією, це був Віктор Ющенко. Він один з перших, який сюди приїхав. І він, наскільки я пам'ятаю, тут був декілька разів. Йому цікава була ця історія, тому що він про її теж ніколи не знав. І завдяки фонду його жінки «Україна 3000» сюди навіть були виділені перші кошти на його відновлення на цього об'єкту. Тут багато було урядових різних делегацій і людей, які приїжджали із, скажу відверто, і міжнародних делегацій, я навіть і не припомню всіх. Але єдиний президент, який сюди не заходив, це був із діючих президентів Віктор Янукович, який за розказами охорони, вони сказали, що він не піде в закрите приміщення, бо можуть бути проблеми. Клаустрофобія? Так, пов'язані з клаустрофобією. Підказок було багато. Зрозуміло, що ви мали б здогадатися, що це протигаз, але він якийсь нестандартний, він дуже великий. Їх тут, до речі, ось два. Це часів Другої світової, це часів Першої світової. Призначений він для коней. Не знаю, як одягнути такий протигаз на коня, але якщо вам це вдасться, то він зможе прожити у зараженому середовищі як мінімум ще 4 години. Наскільки взагалі відсотків цей бункер вивчений? Тому що без документів, які є в Москві, напевно, це зробити не дуже і просто. Ну, скажу так, сама конструкція вже більш-менш вивчена на, будемо так казати, давайте залишимо якийсь там відсоток на 90%. Тобто сказати, що є якісь речі, які ми не знаємо, да, є. Але це вже вони не настільки суттєві, щоб могли змінити загальну картину, яку ми сьогодні маємо. Тут є таємні поверхи, про які, знову ж таки, пишуть в інтернеті. Перший поверх, якийсь третій затоплений, таємні ходи. Дивіться, я скажу вам так. Ця, будемо так казати, легенда-міф, вона має під собою підґрунтя, я знаю чому. Тому що справа в тому, що до 80-х років цей об'єкт був, буду так казати, наполовину замурований. Оця частина взагалі була замурована. Тут була кирпична кладка, і там, і ці двері. Вхід був тільки з одного місця. Підлоги не було. Тут такий лежить технічний так називаємий етаж, по якому йде воздуховід. Тобто тут велика труба, по якій йде повітря. Але саме головне, що коли заходиш з запасного виходу, практично перша кімната, в яку ти потрапляєш, це колодязь. І колодязь зроблений таким чином, що він вибитий в граніті дуже великий. І там є скоботрапи, тобто такі сходинки, щоб можна було очищати колодязь. І я скажу, як коростенець, який тут виріс, пройшов цей об'єкт, коли він ще не був в трендах. І ми дійсно підходили туди, дивилися, і коли нам казали, що затоплений перший поверх, ми абсолютно в це вірили, тому що там щось, вода була, і коли кидаєш щось, воно видно, що воно не маленьке. Плюс ходити було дуже складно, тому що зараз просто підлога, вона скриває цей технічний так називаємий поверх, він невеликий, по якому йдуть всі комунікації. Але, як я вже казав, будувати такий об'єкт поверховим в 1933 році, це була не то, що не здійснена, а надскладна задача. Тим більше в граніті. Чи знаходили за останній час якісь таємні кімнати? Тому що тут читав про якісь ходи, от у вас навіть під ногами є якась штука з ручкою, наче зараз відкриєш і туди там підземелля. Справа в тому, що тут існувала легенда. В районі лікарні міської знаходиться також дуже старий, воно бомбосховище старе дуже. Деякі вчителі в школах розказували, що оці два об'єкти, які знаходяться цей в парку і другий біля лікарні, а це приблизно, щоб ви розуміли, відстань біля 500-700 кілометрів, пов'язані між собою, 500-700 метрів, були пов'язані між собою підземним ходом. Але я вам скажу просто, вже вивчаючи, ми дуже багато залучали людей, навіть на початку вивчення ми сюди залучали, з Харкова приїжджали геофізики, які проходили спеціальними георадарами, дивились. Тут просто нереально це було зробити. Тому що під нами скеля суцільна, зверху скеля, довбати, проходить такої довжини під річкою, абсолютно, це надзвичайно складний був процес. Деякі приміщення дійсно були закриті цеглою. Це зробили німці в 41-му році. Щоб не використовувати весь об'єкт, вони його собі трошки зменшили площу.
І тільки в 80-х роках ці всі, будемо так казати, замуровані приміщення були розмуровані. Скеля точно в списку моїх рекомендацій для відвідування. Але насправді у нас під носом повно крутих об'єктів, які могли стати першокласними музеями. Але вони занедбані, і про них знають одиниці. Щоб зняти це відео, я добряче покатався. Інколи техніки було так багато, що в мій гольф вона не поміщалася. Добре, що BLS – це прокат надійних авто, які не підведуть вас у дорозі. На оформлення всього лиш 15 хвилин, парк автомобілів більше, ніж 500. Тому справді є з чого обрати. Деякі доти взагалі непримітні, такі як цей. Це просто якийсь невеличкий вхід, там є ще один. До речі, так само є підйом нагору, але якщо ми спустимося нижче, зайдемо всередину, то ви насправді будете дуже сильно здивовані, наскільки цей дот величезний. Я вперше в цьому доті, здавалося з вулиці, що він взагалі якийсь маленький, непримітний, але пройшов далі, тут починається велика кількість ходів, ліворуч, праворуч, прямо. Стає набагато тепліше, величезна кількість коридорів і, чесно кажучи, дуже тут не хочеться загубитися без провідника. Вон, просто подивіться прольоти. Ліворуч, праворуч. Навіть не уявляю, яка кількість людей тут могла б розміститися. Ось тут, я так розумію, що був доступ до води. Ну, фактично теж такий був автономний дот, міні-містечко. Ось тут ще... тут, по-моєму, навіть є підйом нагору. Тут сучасники проживали, видно, сміття. І, ого, височенний підйом нагору. Чесно кажучи, я уявлення не маю, куди далі йти. Тут дуже тепло, стає все тепліше і тепліше, в тебе навіть запотів об'єктив. Не знаю, як вам буде видно. Підемо праворуч. І якщо це відео не вийде, значить ми теж не вийшли. Ще один поворот. Тут якісь стіни взагалі забетоновані. Є один хід. Новина погана, написано «Вихода нет». Я думаю, що ви теж здивовані масштабами бункера «Скеля» та ось цими дотами в Київській області, які справді вражають. І здається, що лінія Сталіна, вона дуже велика, вона міцна, потужна, і виникає запитання, а що ж пішло не так? Все пішло не так через апетити Союзу, тому що він збільшувався, кордони відсовувалися все далі і далі на захід, і фактично на лінію Сталіна забили. Якщо раніше Коростень фактично був прикордонним містечком, а Польща сусід і потенційний ворог, то після її анексії лінія кордону змістилася. Почали будувати нову лінію – Молотова. В Союзі була ця любов до гігантоманії, найбільша лінія у світі оборонна, лінія Сталіна. Вона була ось такий великий муляж, шоу, що ми готуємося до оборони, а насправді ми готуємося атакувати. Чи як? Гігантоманія, можна сказати, не в розмірах, а в кількості бункерів. От. Кількість була велика, але знову ж таки, якщо є бункер, його треба озброїти, треба навчити гарнізон, тобто багато таких речей. А вийшла така ситуація, що так звана лінія Сталіна, це по старому кордону, в тому числі Київський укріплений район, будували з 28 по 32 рік, потім його законсервували. І познімали озброєння і так далі. В Київському укріпрайоні взагалом багато дотів, які були засипані землею. А коли вже новий кордон, то переміщають і озброєння в бік нового кордону. Але доти почали будувати тільки в 40-му році, і їх не збудували. Тобто, вийшла така дуже цікава ситуація. Якби щось там робили, заходи до оборони, але вони такі, якби показувати настрій сам. І знову ж таки скажу, що воюють то не доти, а воюють люди. І якщо деякі доти мужньо, гарнізони їх сражалися, гинули, то багато які були покинуті, що дали змогу обійти ці доти і штурмувати ті, які оборонялися. Ну а в деяких місцях взагалі доти не були зайняті своїми гарнізонами. Наприклад, 5-та армія відступала на Звягіль,
підійшла до опорного пункту Дідовичі, якраз зайняла там позиції, хоча він був недобудований. От, і відправили для офіцерів зв'язку, щоб що там обстановка в Звягелі, щоб якось наладити контакти. Коли прийшли ці розвідники, вони відповіли, що Звягель уже під німцями. Я пам'ятаю навіть школи, коли розказували про Другу світову війну, напад Гітлера, було це слово, яке мені запам'яталось – «віроломне нападіння». Але якби не напав Гітлер, Сталін би напав? Ну, справа в тому, що віроломного нападу ніякого не було. Тому що ми знаємо, що послу в радянському послу Деканозову була нота. От, нота пред'явлена, але радянська історіографія завжди про це змовчувала, так казали, ну дали ноту, да, а потім взяли і напали. От, але нота була якраз про те, що Німеччина об'являє війну Радянському Союзу. Але що написано в тій ноті? От, що Радянський Союз порушив домовленості, так, і, по-перше, дає загрозу на півночі, захоплюючи там деякі острови на Балтиці, з яких можна наносити авіаудари до Берліна. Це по-перше. По-друге, на півдні радянські війська зайшли в Бессарабію, що дають загрозу румунським нефтяним полям, звідки німці качали нафту. І виходить така ситуація, що німці упереджували, вони бачать, що загроза є. Те, що ми знаємо, що план «Гроза» був, це 100%. Після розпаду Радянського Союзу навіть в військово-історичному журналі була опублікована просто мапа з цими стрічками, з цими стрілочками, куди повинні бути видвинуті війська. Потім Суворов-Резун, як би там до нього не відносилося, зрадник Радянського Союзу, це одно. Але він навіть по відкритим джерелам, написав про підготовку Радянського Союзу. Те, що було відкритих. Я проходив строкову службу в прикордонних військах ще Радянського Союзу. І якраз наш 79-й прикордонний загін, який Ізмаїльський був, так, новстворений, коли 22 червня відкрили ці так звані пакети, про які розповідали весь час, що о, там в пакетах, о, там таке було. А там було перейти кордон з Румунії, так, знищити, тобто захопити переправи, мости, знищити прикордонні наряди супредельної сторони і утримувати територію до підходу Червоної армії, що з успіхом і зробив це 79-й прикордонний загін. А як написав якраз Резун, Суворов, він написав, що якщо б Червона армія готувалась до оборони, так, і щоб вона вкопали ці 26 тисяч танків, так, щоб всі укріпрайони, тільки на території України їх було 16, протрималися, як Київський укріплений район, 72 доби. Так? Якщо б, каже, місяць, та ні, що там місяць, якщо б, каже, кожний укріпрайон 10 днів протримався, то ніколи б німці до Москви б не дійшли. Ось це відповідь, чи готувалися до оборони, чи до нападу. Віктор Суворов, про якого ми згадуємо, а справжнє ім'я Володимир Резун, це колишній радянський розвідник, який у 1978 році розірвав стосунки із Союзом і втік у Європу. В СРСР про нього фактично не згадували, тривалий період часу робили вигляд, що його взагалі не існує, але він почав видавати книжки. І його версія Другої світової зовсім не співпадає із офіційною союзною. У 1999 році начальник російського ГРУ підтвердив, що вони знають, хто такий Резун, навіть був заочний суд, де його засудили до смертної кари. Згідно документів, на вашу думку, Росія, точніше Радянський Союз, вони готувалися до війни агресивної, про ніяку оборону не йшло. Абсолютно. Це вже, будемо так казати, це не моя точка зору, це точка зору більшості істориків, які досліджують цей перший період війни. І досить такі відомі люди, як і Віктор Суворов, і Марк Солонін, вони вже описали це настільки детально, що там просто ставити під сумнів, це вже просто навіть смішно. Тому що документи, які є, вони, як кажуть, не горять, вони є. Вони, може, не прямі, там не написано, що будемо наступати тоді-то, тоді-то, але факти підготовки всі знають. Сам факт того, що в травні місяці 41-го року почались
згідно офіційних документів, так називаємо великі учбові збори, які фактично були скриті мобілізацією ще в травні 41-го року. Питання, що вони, якщо ви кажете всьому світу, що Гітлер напав вероломно, неочікувано, то що ви робили, для чого ви збирали в травні місяці мобілізовували людей? Ви думаєте, Союз готувався в 41-му теж атакувати? 100%. Ну, по крайній мірі, давайте так, 99%. Для мене особисто це питання закрите, тому що всі документи і всі напрацювання істориків сьогоднішніх, вони абсолютно відверто це показують. Кажуть, що тут такі технології, там, умовно, каналізація, що навіть до кінця не розуміють, як воно працює, куди воно стікає. Ну, це факт. Це абсолютний факт. Система каналізації, вона на сьогоднішній день працює, але збросу її в річку немає. Тобто на той час це забезпечувало так називаємо протидиверсійні заходи, тобто не видавало назовні признаки перебування людей в цих об'єктах. От. І яким чином вона працює, у нас є здогадки, але насправді ми не знаємо до кінця, як це працює. Ви давно вивчаєте цей бункер, зверталися свого часу і до Москви. Вам сказали, що? До побачення, не запитуйте. У 2008 році я відвідував Російський державний військовий архів, і начальник архіву мені сказав, що деякі документи, які стосуються цього періоду, ми вам не видамо. Тому що ви будете переписувати історію. Я, чесно кажучи, посміявся над цим, тому що ми вже живемо в країнах, де, в принципі, відомо все і вся, але, на жаль, зараз залишається, для Росії в тому числі залишаються деякі плями, які вони не хочуть просто відкривати і розказувати якісь задуми. Тому що Росія, вона себе зараз позиціонує як послідовник Радянського Союзу, і тому визнавати якісь помилки, які були, вони не хочуть. І тут ми можемо бачити залишки броньованого кабеля, який лежить у нас прокладений під річкою. З цього об'єкта він виходить і закладений в трубі під річкою. І йде колишню так називаємо телеграфну централь, а потім розповсюджувався по всіх об'єктах лінії Коростенського укріпленого району, а також забезпечував зв'язок з Києвом, тому що ці об'єкти підпорядковувалися Київському особовому воєнному округу на той час, і далі вже на більш вище командування. Виправити чи не виправити? Чув, що не так давно пробували під'єднатися і зв'язок був. Ні, тут зв'язок весь працює. На сьогоднішній день всі кабеля прозванюються, вони всі заведені. В принципі, цілісність зв'язку з об'єкту назовні повністю в нормальному стані. Телефони працювали до недавнього часу. З Москвою не було перезвонів? Ні, позвонити можна кругом, все залежить від оператора, з ким тебе з'єднає, можна і в Вашингтон. Бункер «Скеля» справді знаходиться на найбільшій у світі оборонній лінії, вона називається лінія Сталіна. Але сам Сталін конкретно у цьому бункері ніколи не був. На це вказують безліч фактів, про які зараз вам розкажу. Він банально не дотягує по статусу. Більше того, Сталін ніколи не бував на лінії Сталіна. Усе його уявлення про будівництво формувалося виключно на документах і доповідях підлеглих. Так все-таки кабінет Сталіна в нас є? Чи що це? Формально це відновлена повністю атмосфера того періоду. Тут знаходяться обов'язкові елементи, які були в будь-якому приміщенні командувача, це було приміщення командувача того відтінку, який тут мав бути, де знаходився стул, радіо обов'язково, бюст Сталіна, портрет Леніна. Це обов'язкові атрибути, це не те, що тут якісь видумки. Це передбачалось цілими директивами, що такі речі повинні були бути. Тобто і телефони, які знаходяться тут, до речі, це оригінальні апарати того періоду. Один з них, той, який знаходиться з великою кількістю клавіш, це апарат так називаємо прямого зв'язку, тобто нажимаєш клавішу і вже тебе з'єднують з тим, ким треба. Тобто це була кімната, вона єдина, до речі, вона унікальна сама по собі, вона двоповерхова. Другий поверх видно. Це місце, де повинен знаходитись був, будемо так казати, командувач цього відтінку частини фронту, який мав бути. Тут, як ви бачите, на стінці є духове вікно. Коли запускається система вентиляції, то звідти поступає тепле, чисте повітря.
як ви могли звернути увагу, що в цих приміщеннях практично ніде немає місць для відпочинку. Тому що цей об'єкт був розрахований на так звані 24 години чергування. Тобто люди, які повинні були сюди приходити, вони заходили сюди на 24 години, потім мінялись, потім знову заходили. Єдине, що місце в разі бойових дій, місце командира, це було саме тут. Напротив знаходяться приміщення заступників, всіх, хто тут повинні були працювати. Ну і друга кімната, про яку ми так думали, що це місце для відпочинку командира або командувача, який тут мав бути, насправді виявилось місце для зберігання таємних документів і карт. Тут є бюст Сталіна, духу Сталіна тут не було. Чи були якісь інші духи, привиди? Тому що в кожному бункері про це розповідають, що бачили когось, хтось тут гуляє. Чи ви так з холодним розумом підходите і не бачили нікого? Давайте так. Я як людина, яка займається історією, мені більше цікаві факти, і я не оперую поняттями такими. Звісно, люди різні, я вам скажу відверто, люди приїжджають різні, задають питання різні, кожен щось своє бачить в цьому об'єкті. Я кажу, тут була жінка, яка приїжджала, яка вивчала історію води, і вона просила закрити, щоб її закрили на якийсь час, щоб вона поговорила з водою, тут посиділа, подумала по якісь ті речі. Тобто, знаєте, кожен в цьому бачить якісь своє. Я в цьому бачу якби військову споруду фортифікаційного типу, вона мені цікава саме в цьому напрямку. Але, як кажуть, кожен шукає своє. Ми сьогодні розбиваємо багато міфів про цю споруду. Яка така найбільша легенда, яку ви прочитали і подумали, ого, класно придумали? Ну, до речі, найбільша легенда, це, я думаю, що це її назвали бункером Сталіна. Перше це поняття ввів, у нас був такий місцевий, він навіть не краєзнавець, він перший, хто підняв цю тему. Це був такий у нас місцевий житель з прізвищем Ященко. Він написав і він гіпотетично вивів, що в зв'язку з тим, що Коростень знаходиться на такому масиві граніту, що саме як таке місце сили більше всього було тут. І оборона така трималась довго, що тут, напевно, щось було таке, і щось таке надзвичайне. І саме бункер для Сталіна мали збудувати в цих скелях. Це він перший написав про це. І ця історія, вона, до речі, спочатку так сприймала всім ха-ха, а потім вона пішла. І коли об'єкт відкрили, і люди почали приїжджати, і саме як в бункер Сталіна їм цікаво було подивитися. Це така, я вважаю, з точки зору туризму, це класна тема, вона працює. Але, давайте відверто, якщо ми беремо по історії, будь-який бункер, який будувався в Радянському Союзі, гіпотетично мав бути бункером Сталіна. Але знаючи з історії, ким був Сталін, він теж мав дуже багато вад, які... Він навіть в метро, коли було засідання Центрального комітету партії, під час уже того, як облога була практично Москви в 41-му році, де вони проводили засідання в метро, то є спогади, що він навіть з великим небажанням спускався в метро. Тобто в нього були свої якісь моменти. Так само з невеликим бажанням Сталін зрозумів, що Гітлер напав. Звісно, ніхто не говорив про шашлики, але настрій плюс-мінус був схожий. У Києві, наприклад, у день вторгнення планували відкрити республіканський стадіон. Дату можливого нападу німці змінювали 29 разів. І певно, що Сталін розслабився та вважав, що це якийсь елемент гри. Завдання ліній оборони – не зупинити ворожу армію повністю, а затримати її. Виграти час, щоб зібрати війська і підготуватися. Але якось так сталося, що на лінії Молотова стояла неймовірна кількість радянської техніки, але вона зовсім не підходила для оборони. Різун пише, якщо так коротко сказати, що там стояла на кордоні техніка для атаки, а не для оборони. І тому так Союз швидко сипався. Правильно. Для того, щоб було для атаки, то для оборони, то аеродроми не виносять поближче до кордону. Не збирають велику кількість танків близько до кордону, причому великі скупчення. Те ж саме з артилерією, з усіма силами та засобами. Велику кількість солдат не женуть в Брестську фортецю, яка потім стала дійсно там торбою. І там головним чим в Брестській фортеці була велика кількість конвойних військ. Якщо говорити про техніку, яку мав Союз і Німеччина, я там подивився цифри, Союз мав величенську, просто гігантську перевагу.
Як от так легко німці пройшли далеко вперед? Чи в них була наскільки краща техніка, наскільки краща підготовка? Тому що цифри просто там неспівмірні. Справа в тому, що я завжди казав і буду повторювати, що воює не техніка, а воюють люди, воюють солдати. Так отож, індивідуальної підготовки, плюс володіння технікою груповою, тобто тими самими танками, цією самою авіацією, гарматами і так далі, підготовка була ніже плінтуса в багатьох частинах Червоної армії. Це по-перше, що підготовки. А друге, не будемо забувати, психологічна підготовка. Якщо німці йшли боротися з комунізмом, який загрожував Німеччині, то в Радянському Союзі це була, по-перше, селянська, а не робітнича армія. Так? І не будемо забувати, дуже недавно був той самий Голодомор. І як би там не було, але, можна сказати, там і голод і так далі захопив інші частини радянської влади. І за радянської влади я хочу сказати, що і не так-то багато людей хотіло воювати. Що стосується офіцерської підготовки, те ж саме. Німецькі офіцери отримали досвід в Європі, так, керування військами, потім керуванням, взаємодією і всіми цими речами вони все це. А радянські офіцери, воно, звісно, класно вдягнути новеньку форму, шкіряні ремінці, вийти перед дівчатами. А коли відповідальність наступає, щоб керувати, приймати на себе відповідальність, це вже інші питання. Це зовсім другое. І сталася така ситуація, що, наприклад, коли в оточенні попали штаби 5-ї армії, штаб Південно-Західного фронту, що там, кажеться, місцеві жителі, які дожили до 70-х, 80-х років, розповідали пошуковцям, що, каже, ми були малими, велика кількість машин. Машини під тентом було, потім легковиків було велика кількість, бронеавтомобілі з гарматами. А ми під тенти заглянули, а там, каже, ми думали, там патрони, снаряди. Ні, там, каже, сервізи, там іще, ці ж самі ж керівники, військові керівники, просто вивозили із своїх квартир і своє кавріце тут, багатство, якого вони нажили. Ну і що ж вони хотіли воювати і керувати? Лінію Молотова німці фактично пройшли за лічені дні. На черзі стояла лінія Сталіна, про яку свого часу забули. Лінію, яку німці називали лінія Молотова, тобто лінія, яка будувалась по новій границі вже, вона не була ще закінчена. Німці знали, відстежували, бо там така була історія точно, як і тут. Об'єкти будувалися практично відкритим способом, вони знали, де вони що знаходяться. Вона була прорвана дуже швидко. І, щоб ви розуміли, 22 червня війна почалась, а бої біля Коростенського укріпленого району вже розпочались 12 липня. Тобто відстань від кордону, яку вони пройшли, тобто вал був настільки шалений, що доукомплектувати оці доти, які тут знаходились в Коростені, терміново, дещо вдалося. Ми називаємо перша лінія оборони, вдалося там ще встановити пулемети, поставити там обладнання, але в більшості об'єкти були не боєготові. На практиці у вас є бетонні доти, у вас є бункери, але вам критично не вистачає людей, хоча б плюс-мінус навчених. Або ж інша ситуація. У вас є люди, але немає як мінімум якогось кулемета, якими ви можете відстрілюватися від німців. Чим думав, в принципі, Гітлер, коли дивишся на всі цифри, людський ресурс, ти розумієш, шанси дуже маленькі. Але в нього майже вийшло. Справа в тому, що Гітлер знав, що затяжна війна – це погибель. І тому він розраховував на бліцкріг. Так? І ще, по-друге, він розраховував на те, що станеться так, як сталося в Європі. Коли німецькі війська обійшли лінію Мажино, і, можна сказати, частина військ винудили британців повернутися на свої острови, і французи сказали про капітуляцію, заявили, хоча частина ж Франції не була німцями окупована.
Те ж саме думав і не що Гітлер, думало і оточення, що ці війська росіянці підтягнули до кордонів. При кордонних боях вони будуть знищені, і, і тоді Сталін буде просити мир на вигідних для умови Гітлера. Така думка була. Насправді Коростень дуже сильно виручив Київ та й весь Радянський Союз, тому що при нападі Німеччини він вже став таким прикордонним містечком. Польща впала за 36 днів, Нідерланди, Франція, Бельгія за 44, а Коростень стояв 58 і сильно затримав сили Вермахта. Взагалі тема Коростеня була, і скажімо так, і сьогодні навіть в російських підручниках історії вона практично не зайняла своєї такої, як я називаю, такої місії, на якому вона має бути. А проблема була в чому? Це було пов'язано більше з самою постаттю генерала Потапова, командувача 5-ї армії, який займав територію і, будемо так казати, керував захистом цих ділянок. Але він в вересні місяці потрапив в полон без свідомості і залишився живий. Після війни він був позбавлений військового звання, був позбавлений партійного квитка. І тільки завдяки Жукову, він був офіцером з команди Жукова, Жуков його відновив на посаді. І до 53-го року він з ним разом ще в Одесі командували округом. Тобто його понизили дуже сильно, але в партії не відновили. І ця історія партійними органами була, будемо так казати, приберем. І плюс самі події 41-го року, невдалі, будемо так казати, оборонна операція, дуже велика кількість полонених. Я вам скажу, щоб ви розуміли, згідно документів і статистики, яка була описана вже після війни, Коростенська, так називаємо фронтова оборонна операція, мала дуже великі, будемо так казати, втрати, люди несли тут. Щоб ви розуміли, що ми беремо на сьогодні, це приблизно 1500 чоловік в день радянські війська втрачали. Тобто Потапову треба було постійно робити доукомплектування, мобілізувати місцеве населення і постійно займати так називаємо цю лінію, по якій строївся укріпрайон. І дійсно вийшло так, не буду вдаватись там в деякі подробиці, але бої на території Коростенщини тривали біля 50 днів, так, якщо грубо. На початок війни, тобто 41-го року, це, напевно, найбільш успішні оборонні операції, які були. Але, опять-таки, повертаючись до того, що я вам сказав, що із-за того, що Потапов був, як кажуть, впав в немилость, то історія про його взагалі була якби так підтерта. І чув таку інформацію, що був якийсь замполіт, який тут закрив 200 солдатів, сам втік. Складно мені коментувати, я такого не чув, відверто скажу, але бойових дій як такових тут не було. Німці описують, один із німецьких журналістів, який тут був в вересні 41-го року, описує таку ситуацію, що коли вони зайшли в цей об'єкт, вони знайшли, на стінах було дуже багато крові і знайшли тіла якихось офіцерів. Більше всього, що це було, що це за люди були, але ми так допускаємо, що це могли бути сапери, які повинні були цей об'єкт взорвати. Тому що 5-та армія, коли відступала, вони підривали мости, повинні були підривати, і, в принципі, всі об'єкти військового призначення вони повинні були підривати. Можливо, якась, як у німців написано в цій статті, яку вони написали, написано «трапилась немила пригода». От це запасний вихід. Він був замаскирований. От якщо подивитись, бетонні блоки стоять такі. На тих блоках колись були рельси. І тут повністю було затягнуто маскировочною сіткою. Цю сторону взагалі не видно було з тої сторони річки. Вона була повністю закрита. От уявляєте, от все, це вибивалось в скелі. Вроді би небагато, 156 метрів коридору, але роботи були 3 роки. А хто працював всередині, я ж кажу, питання, на жаль, відкрите. І, як я вже казав, завозили солдатів, які тут працювали, срочники, обикновенні срочники. Завозили з центральних районів України, щоб у них тут ні родні не було, нічого, щоб ніде не наляпав під час святкового обіду. А скільки такий бункер взагалі може простояти?
Сотні років? Його побудували, ну, давайте так, 33-й рік починаємо, да? Тобто йому вже фактично, ну, вже 90 років він уже стоїть. Тобто, якщо ніяких сейсмопроблем не відбудеться, він буде стояти дуже довго. Єдине, що його може знищити, це вода. Наскільки у вас загалом багато було туристів до повномасштабки? Середня кількість людей в місяць була до 1000 чоловік. З-за кордону приїжджали? Дуже багато. У нас, хто цікавиться фортифікацією, це Польща, Прибалтика, Білорусія, навіть Швейцарія, із таких, ну, Англія, Норвегія. Ну, дуже багато було людей. На нього треба дивитися не як бункер Сталіна, як якийсь такий культовий об'єкт, а саме як витвір фортифікації, мистецтва фортифікації того періоду, тому що він дуже мало досліджений взагалі в історії світової фортифікації. Оцей період радянської, цей пошук, як вони писали, пошук форм фортифікації, як воно мало бути, бо вони не знали. У німців була школа, у французів була школа, у поляків, у чехів була школа. А в Радянському Союзі вони ж всіх інженерів більш-менш досвідчених прибрали, а ті, що прийшли, вони це все фактично вчилися і робили з нуля. І з точки зору саме от, якби унікальності фортифікаційної споруди, їй равних немає от у нас. Можна подумати, що бункери – це вже минуле. Але сучасний кремлівський параноїк переплюнув навіть Сталіна. Ще у 2000-х американська розвідка і деякі західні журналісти дізналися про бункер під Кремлем. Він розташований дуже глибоко, десь на глибині 200 метрів під землею. Почали будувати його в 50-х роках після перших застосувань ядерної зброї. Він великий, може вмістити десь 10 тисяч людей, але, звісно, не простих, а вищого партійного керівництва. А ще він зручний логістично, тому що має виходи до метро і, на думку деяких дослідників, навіть вихід до аеропорту. У 2014 році в один з таких бункерів випадково потрапили дігери, зробили кілька фото, а вже через рік їх кинули за грати, хоча світлини збереглися. Таких бункерів на Росії безліч. Наприклад, за більш ніж 1000 кілометрів від Москви є підземне місто під горою Ямантау. Цей об'єкт став відомим у 1996 році після публікації в New York Times, що після закінчення Холодної війни Росія все одно продовжує будувати секретний військовий комплекс. Вважається, що це бункер на випадок Третьої світової, тому що він справді величезний, може вмістити в собі плюс-мінус 300 тисяч людей. Але це не просто бункер, а це центр управління. І хтось ще каже, що Сталін був параноїком. А скільки коштів витратили? Є взагалі десь в архівах хоч якась сума? І скільки? Взагалі на весь укріпрайон тільки на рік було витрачено 13 мільйонів. Я думаю, 6 мільйонів – це його вартість була. Це дуже великі гроші на той період. Приїжджали до вас якісь німці старшого віку, які казали, о, я тут колись був? Не приїжджав, але мені писав. Да. Звати його Вальтер Вебер, його вже нема в живих. Йому було на момент, коли він мені писав, вже почти 90 років. Він мені написав дуже багато спогадів своїх, вони були тут, він розказував. Ну, як кажуть, не все він вже пам'ятав, але такі деякі моменти він так розказав. Справа в тому, що тут після того, як було місто окуповане, в Коростені знаходились більше мадяри. Тут були венгри, венгерські підрозділи. Німців було мало. І венгри... Був, будемо так казати, в мене випадок, що приїжджав родич одного з венгрів, який тут воював, і щоб хотів подивитися. Щось цікаве розповідав? Ну, майже ні, бо тут вони стараються цю сторінку, якби, зв'язків з фашистською Німеччиною так не дуже. Але ж бачимо, історія знову у нас якось робить таке дивне коло. Сподіваюся, у цьому відео ви почули багато нової інформації, про яку якось ми раніше й не задумувалися. Не забудьте вподобати його, підписатися на канал Пресинг і напишіть у коментарях, як вам взагалі цей матеріал і чи подобається вам відео у подібному стилі.